Обручник Богородиці. Святіший отець Іоанн Павло ІІ в своєму листі про святого Йосифа говорить: «Йосиф із Назарету, як ніхто інший спосеред людей, окрім Марії, матері втіленого слова, брав участь у тій тайні, брав участь разом із нею, оточений реальністю тієї самої спасеної події, був повірником тієї самої любові, силою якої предвічний Отець призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа». Святий Йосиф закликаний через провидіння Боже брати таку саму участь, як Пресвята Діва Марія в благовіщенні, в народженні Ісуса Христа. Звичайно, в іншому характері, тому що він як опікун Пресвятої Богородиці, він як обручник Пресвятої Богородиці, він як опікун відкупителя товаришує Пресвятій Діви Марії. Не знаємо, як виглядали заручини Пресвятої Діви Марії і Святого Йосифа, але з апокрифів, а також з приватних об'явлень можемо побачити, що це щось було настільки прекрасне, настільки чисте, настільки прозоре і сповнене любові, що вони просто були дані Богом один для одного. І самі заручені, і також весілля тривало з двох етапів. Перший етап тривав – це заручені. Тобто заручені могли тривати рік або часом набагато довше. І після заручень вже були одружені, коли до нареченого в процесі в святкому ходьбі проводили наречену. І знаємо, що коли Марія була вагітна, коли Марія повернулася вагітна від святої Єлисавети, був лише перший етап, етап заручення. І святий Йосиф має сотні запитань. Святий Йосиф може запитувати себе, що відбулося, як це сталося. Деякі автори ставлять в його голову такі запитання. Чи виявила вона слабкість? Чи хтось її скривдив? Чому він її не вберіг? І тобто святий Йосиф як людина, він міг це думати, але як ми дивимося далі, він нічого не прагне осквернути Пресвятій Діву Марії, він не прагне навіть думати про неї погано. Він цілковито довіряє Пресвятій Діві, він цілковито довіряє своїй нареченій. Чому він цілковито довіряє своїй нареченій? Тому що він цілковито довіряє Богові, навіть тоді, коли він не розуміє багато речей. Він цілковито довіряє Богові і цілковито довіряє Пресвятій Діві. І тому він є обручником Богородиці, він є її хоронителем. І лише той, хто служить з любов'ю, лише той, хто живе повною любов'ю, Божою любов'ю, може оберігати. А оберігати Ісуса і Марію – це оберігати все творіння, оберігати кожну особу. Особливо оберігати найбідніших, оберігати тих, хто є скривджений, оберігати той, хто є на периферії людського суспільства, оберігати того, хто є далеко відкинутий з наших, через наші ідеології, через наші помисли. І також, дивлячись в приклад святого Йосифа, ми маємо вчитися довіри. Ми маємо вчитися довіряти тому, хто є поруч. Навіть багато разів ми щось не розуміємо. Ми маємо навчитись, дивлячись в Бога, довіряти Богові і довіряти тому, хто є поруч біля нас. Що в собі несе це слово «обручник Богородиці»? Тобто вони формально не жили ще разом з собою, але офіційно були вже договорні угоди, можна сказати, що вони вже належать один одному, що це є перший етап їхнього подружнього життя. І вони мають певні обов'язки і певні відповідальності один перед одним. І тому маємо вчитися, вдивляючись в святого Йосифа, вдивляючись Пресвяту Діву Марію, маємо вчитися довіряти. Навіть тоді, коли перед нами є певні нерозуміння, маємо вчитися довіряти, якщо чогось не розуміємо. Але перш за все маємо вчитися спілкуватися один з одним. Чому в наших сім'ях, в наших родинах, чому в нашому суспільстві досить часто стільки непорозуміння? Тому що ми будуємо собі фантазії в наших головах, в наших серцях, а не хочемо сісти і порозмовляти. Наприклад, як в Русі «Світло і життя», «Оаза», є щось таке, як сімейний діалог.
коли чоловік і жінка сідають разом і починають спілкуватися, починають ділитися, починають відповідати на певні запитання, котрі їх нуртують. І це саме маємо робити не лише в сім'ях, це саме маємо робити в нашому суспільстві. Маємо навчитися проговорювати, маємо навчитися говорити. Але перш за все, якщо ми це скажемо іншій людині, я це маю сказати перед Богом. Я маю віддати це Богові, я маю доручити це Богові. Тому просімо за заступництвом святого Йосифа, щоб ми вміли насправді любити, щоб ми вміли насправді слухати. Багато з нас, хто шукає ідеалів, багато з нас, хто шукає ідеальну дружину, ідеального чоловіка. Але потрібно за них молитися, випрошувати, ставати на колінах. І тому на закінчення помолимось цих дві молитви. Перша молитва про добру дружину. Святий Йосифе, пречисний обручнику Богородиці Діви, Бог чинив тебе найщасливішим чоловіком, давши тобі супутницю і життя найсвятішу і непорочну Діву, матір самого Бога. Через красу та святість твого життя ти став заступником усіх подружніх пар. Прошу тебе про щасливий вибір та благодать знайти добру, вірну, розсудливу та святу дружину, якій би я міг довірити своє серце і з'єднатися з нею міцю таїнства подружжя. Випроси її життєву мудрість, велике серце, побожність, щоб вона сяяла добротою та формувала життя родини згідно задумів предвічного Отця. Амінь. Також молитва про доброго чоловіка. Святий Йосифе, обручнику Богородиці, на порозі дорослого та сімейного життя звертаюсь до тебе по допомогу в прийнятті важливого рішення у справі подружжя та вибору доброго чоловіка. Свідомість того, що сама найсвятіша Діва Марія, Матір Божа, знайшла у тобі найкращого супутника життя та вірного обручника. Приводь мене сьогодні в цій справі до тебе. Прошу тебе про благодать знайти доброго чоловіка, вірного товариша життя, з яким могла би з'єднатись вузами таїнства подружжя. Створи родину сильну Богом, розділяти радості і негоди у взаємному розумінні, повазі, любові та посвяті, будувати щастя родинного життя на фундаменті Євангелії. Амінь. Просімо, просімо про святість для нас, про святість для наших родин, про святість для того, з ким нас поєднає Господь. Обручнику Богородиці, молись за нас. Тінь Отця, лиш тінь Отця.